11:30 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Хворий на кір житель Городоцького району вчора помер в Хмельницькій інфекційній лікарні, повідомляє головний лікар Оксана Піддубна. За її словами, 35-річний чоловік занедужав 12 січня. В районну лікарню звернувся за 4 доби. 19 січня його перевезли до реанімаційного відділення Хмельницької інфекційної лікарні. Чоловік був двічі щеплений від кору в 1986 та 1989 роках, що записано в його медичній карті. Це перша на Хмельниччині смерть від кору, каже Оксана Піддубна. Зараз в закладі перебуває 48 пацієнтів з діагнозом хворих на кір. Вчора ушпиталили 7 людей. За словами головного лікаря, здебільшого хворіють дорослі. 100-метровий прапор України розгорнули сьогодні о 12-й годині у селі Гуків Чемеровецького району на кордоні з Борщівським районом Тернопільщини. Про це розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. За її словами, 50-метрове полотно жовтого кольору знаходиться на території Хмельниччини, синє – з боку Тернопільщини. У День Соборності України дві області планують встановити рекорд України з підняття національного прапору. У зв'язку з цим рух транспорту на ділянці дороги державного значення буде обмежений. Історична реконструкція до 100-ї річниці Дня Соборності відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Про це розповідає голова молодіжної громадської ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради Анастасія Козак. За її словами, захід відбудеться біля річки Південний Буг о 15-й годині. Події сторічної давнини будуть відтворювати актори Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. Вирішили організувати історичну реконструкцію на Бузі, щоб не тільки утворити символічний ланцюг єдності, а ось трішки хмельничанам, гостям свята, тим, хто долучиться як учасники, відтворити ці події історичної давнини, щоб типу людство, навіть не людство, мешканці міста пам'ятали трішечки нашу історію, а не просто знали, що от є така дата, прийшов з прапором, взявся за руки, бо так потрібно. Анастасія Козак каже, в ході заходу студенти з місцевих університетів розгортатимуть найбільший у Хмельницькій області прапор України. Громадські приймальні для реєстрації пільгових категорій населення у єдиному державному автоматизованому реєстрі запрацювали сьогодні в обласному центрі. Про це каже начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, в управлінні розпочали реєстрацію пенсіонерів за віком для надання пільгового електронного квитка у тролейбусах. Ми будемо приймати людей по наших філіях. Філія є, яка сьогодні на Інститутській 18, Перемоги 10Б, є прозорий офіс сьогодні, Шевченка 99, ну і Проскурівського підпілля 32, де можуть сюди звернутися і здати копії паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення і посвідчення по інвалідності. Ну, звичайно, той, хто не може прийти, ми вийдемо на дім і оформимо ці документи, які необхідні нам. Рішення ще по перевезенню не прийнято, електронного квитка ще немає. Це ще буде за місяць, за два. Національну патріотичну програму до 100-річчя Соборності України підготував академічний ансамбль пісні і танцю та дитяча студія «Козаки Поділля». Святковий концерт розпочнеться сьогодні о 18:30 у Хмельницькій обласній філармонії, каже головний балетмайстер академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Сергій Качуринець. На генеральній репетиції концерту побувала наша знімальна група. Українські, козацькі, повстанські, стрілецькі пісні, а також танці демонструватимуть учасники академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» в обласній філармонії. У
наша програма і розпочнеться все одно з колядок. Привітання наших хмельничан з Різдвом, з Водохрещем, з Новим роком. Ми розпочнемо з колядок, а далі ми вже будемо співати і танцювати патріотичні танці і патріотичні пісні. Будуть і нові пісні наших подільських авторів, нашого керівника оркестру, нові аранжування на танці. Тобто буде цікаво. Концерт відбуватиметься у супроводі оркестру «Козаки Поділля». Диригент оркестру Олександр Якубов розповідає, над програмою працювали з хором і танцювальним колективом. Орієнтовно це буде 20 композицій, це пісні УПА, історичні пісні, пісні, які зібрані зі всього регіону України. Більшість направленість на патріотичні пісні, оскільки в нас державне свято, і ми орієнтувалися за вибором репертуару саме на патріотичні пісні. За словами Олександра Якубова, окрім пісень, в програмі покажуть оновлені танцювальні номери. Ми запропонуємо нові танці, в новому аранжуванні, це кадриль, композиція на Лесі Шаблі, а також ряд козацьких пісень, в тому числі і запропонуємо, оскільки в нас йдуть різдвяні свята, деякі композиції, ряд композицій до цих свят. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Футбольні ясла для хлопчиків і дівчаток відкриваються в Хмельницькому спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Це футбольна секція для дітей віком від 3 до 7 років, каже тренер з футбольного клубу «Поділля» Максим Мельник. За його словами, планують створити 2 групи, в кожній 10-12 дітей. Орієнтовно ми плануємо розпочати з 1 лютого тренування. Ми чекаємо дітей від 3 до 7 років. Це можуть бути як хлопчики, так і дівчатка цього віку. Головне їм привити любов до спорту, до футболу, щоб їм це подобалось. Буде багато ігрових вправ, щоб вони почали любити це. Директор Хмельницького спортивно-культурного центру «Плоскирів» Василь Головатюк повідомив, футбольної секції, де б працювали тренери з дітьми такого віку, в них не було. За його словами, зараз ремонтують для тренувань спортивну залу і в лютому планують розпочати заняття. У футбольні ясла батьки записали вже 5 дітей. Ні, до цього часу футбольних секцій у нас не було. Не було. Ми розраховуємо на дітей маленьких, так? Тобто там дошкільного, перші роки шкільного віку, і того спортивного залу, який в нас є, повністю буде достатньо. А літом ми вийдемо на футбольне поле, на травичку. Президент Хмельницького футбольного клубу «Поділля» Євген Бейдерман каже, це перша в області практика з залучення дітей з 3 років. Її запозичили в країнах Європейського Союзу, де футбол і спорт загалом на високому рівні. Ну, сама головна задача в такому возрасті. Найголовніше в цьому віці задача – закохати дитину в спорт, щоб вона розуміла, що це для неї важливо. Коли людина любить щось, тільки тоді вона живе. Футбол – це не тільки спорт, це життя. Є практики, які звуться футбольні ясла. Ми їх взяли з Європи, щоб діти залучалися з такого маленького віку. На жаль, в усіх країнах ЄС футбол на дуже високому рівні, але не в Україні. Там інфраструктура, все нове, стадіони, зали. Але і ми займаємося популяризацією спорту і впевнені, що в нас буде краще, ніж у Європі. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!